Зима прийшла вчасно, а от деякі водії до неї не були готові. Хтось ще не перевзув автівку, а деякі водії і не збираються. Пан Іван розповів, чому важливо їздити на шинах відповідно до сезону. Літня резина і зимня резина має, ну як, состав конструктивно різна. Літня при мінусових температурах, при снігу, стає жорстче, ніби пластмаса. Із-за того сковзкость. «Укравтодор» вважає, що температура повітря повинна бути у середньому близько 7 градусів тепла. За таких умов можна міняти гуму. Незалежно від того, чи то грудень, чи то вересень, якщо є перепад температур, літня резина на перепадах температур якраз тіряє властивості зцепки з дорогою, і з-за того стаються ДТП. Зміна літньої гуми на зимову українським законодавством не регулюється. У відповідній постанові Кабінету міністрів України номер 1306-31-4 йдеться тільки про те, що заборонено їздити на транспортних засобах із несправностями та невідповідністю певним умовам. В Європі чому то все так строго? Тому що машини буквально всі 100% застраховані. Якщо стається випадок, то я думаю, що то перше з питань, яке розглядається. Якщо машина не обладнана для зими, то ні про яку страховку не може бути мови. Керуються такими стандартами і в Україні. Тому більшість водіїв розуміють, чому важливо міняти шини і зробили це завчасно. Да, десь 2 тижні тому замінив. Для своєї безпеки, для безпеки своїх близьких. Просто, щоб було спокійніше. Ну, я вже місяць назад поміняв шини. Я не знаю, чому роптало. От я сьогодні їздив цілий день по місту, допустим. Вижу, як люди буксують на літній резині. Для этого надо ездить на зимний, чтобы чувствовать себя уверенно за рулем. Ну, безопасность, пассажиры и своя личная. А в мене завжди жовтень місяць я міняю. Тепло, не тепло, я міняю. Тому що літня резина, вона твердіє зимою. І вона буде ховська, і машина не буде щеплення з дорогою погане. Важливо знати, що будь-які шини мають термін зношуваності. Резину можна зберігати, використовувати, зберігати. Рекомендовано. Не більше 4 років. Як зимню, так і літню. І незалежно від того, який там не знос, 4 роки рекомендовано. Через сезон хранити удобніше всього і ліпше за все для резини в якомусь сирому і прохолодному приміщенні. Бажано, щоб накачана резина була і щоб не лежала в пачках одна на другій. А щоб не перейматись щодо черг до шиномонтажних майстерень у час масового загального перевзування, радимо завести 2-й комплект дисків для літньої гуми. Щоб переставляти колеса у зборі самостійно, так буде і вигідніше фінансово, і швидше за часом.